Ось тут, на правому березі Дніпра, неподалік Лисої гори, облаштували знімальний майданчик київські телевізійники 35 років тому. Творчий процес тривав протягом 3 тижнів – з кінця травня і до середини червня 1986 року. Крім професійних акторів, їх до Лисогірки приїхало не більше десятка, долучили місцевих жителів. На світлинах тих часів Дмитро Христенко показує своїх батька і дядька у ролі козаків. Каже, візажисти підстригли їх під запорожців, а козацьке вбрання, штани і вишиванки взяли з родинних скринь. Це отец мой. Це мій батько, а це дядько. А на цій – ось дядько, це я, а це батько. Там, де дорога, ось туди нас перевозили річкою на човнах. Висаджували, нібито ми приїхали з-за Дунаю. Нам платили тоді по 5 карбованців. А коли катери йшли Дніпром, кидали димові шашки, щоб їх не було видно. Ще діти допомагали будувати курені. Тобто створили тут маленьке місто. Основні зйомки були там. Там і хор стояв, туди і лодки приставали, які опливали Лису гору, так? Ось тут стояв млин, ну як млин, стовби поставили дерев'яні, а на нього із ткані намальований млин був, оце все було. І саме от звідсіля, отут люди теж бігли значить, до лодок, оце все тут отут знімалося. Деякий реманент артистам надали місцеві жителі. Для мізансцени повернення козаків з-за Дунаю до рідної України рибалки з рибогосподарства Дніпро підігнали 12 човнів. У берега взяли 2 баркаса старих рибацьких, їх розпиляли, і з двох зробили, як чайка рибацька була. Це я знаю, що робили, так. Да. Ось тут внизу, значить, сідали в лодки дітвора. І було так, в кожній лодці була кожна родина, там діти були, хто віз, значить, рогач, хто віз, наприклад, макитру, хто ще щось віз, да, по 5-7 дітей було в кожній лодці. І отак вони і плили. Брали участь лисогорці в музичній частині телевистави. Співали в оперному хорі, що складався з 70-80 самодіяльних артистів. Тоді у селі працювала філія Біленьківської дитячої музичної школи. Її відвідували 40 дітей. Були серед них і вокалісти. Співали у хорі доньки доярки Лідії Стоянової та інженера Юрія Чайдукова. Поприїжджали, позабирали дітей. Навіщо? Позабирали. Ми спросили, навіщо дітей? Будемо кіно знімати. І повели їх усіх до Дніпра, за конюшню туди, да? І там наші діти знімались. Меншу мою не брали, Яну, бо вона ще менша була одних, а старша там і співали вони, вона мене взагалі співає. Наташа, Женя. Їх підстригли всіх, поміняли прически. Побачили доньок, да? Дітей всіх, да. Вони так були загриміровані, що... Ну, все одно ж своїх, то ми того знаємо. А Зіна є наша, ну, Тимошенкова Зіна. А скільки в нас, а Лисогорща вже царствує, а Тамара Воропаєва, а всі, які півуні були в нас. Все село там, все село були. В фонограмі це ну, все да. було записано. Да. Но люди співали наші, розумієте? Да. І коли було, як виходить, що сьогодні будуть співати, хлопці футбол грають, да? А дівчата ходять по селу і вчать ці слова, пісні, да? І кричать хлопці, ви слова вивчили чи не вивчили? Ну, а хлопці як хлопці, футбол грають на стадіоні. Да. А потім всі зібралися і ті, як заспівали, та Боже мой! Артистів та знімальну групу на 3 тижні заселили у сільському дитсадку. Частина гостей розмістилася в готелі у Запоріжжі і щодня приїздила до Лисогірки на зйомки. Коли вони виїжджали, автобуси були ось тут у нас, шикувалися, сідали. І головна героїня фільму, Одарка, да? Да. Вона ще в автобусі починала співати. І співала так файно, що діти не могли стояти спокійно. Анатолій Солов'яненко тут був. Український оперний співак Анатолій Солов'яненко не був задіяний у кадрі. Виконував за кадром сольну партію одного з головних героїв – Андрія. У Запорізькому краї пробув 3 дні, каже Петро Кралів. Споглядав краєвиди, спілкувався з людьми, надихався на творчість. По завершенні знімального процесу краяни пригостили киян Білянською юшкою. Рибаки согласні, щоб тільки і їх зняли, не треба гроші. Так вони їм зробили таку юшку по-білянськи. Що таке юшка по-білянськи? Це зразу варять дрібну рибу, потім туди кидають 3-4 петуха, а потім уже хороша риба, класна риба, розумієте? І вже можна випити 600-800 грам і ні в одному глазу.
Телеоперу «Запорожець за Дунаєм» режисер студії «Укртелефільм» Юрій Суярко розпочинав знімати у Києві. Але через аварію на Чорнобильській атомній станції зйомки вирішили продовжити як надалі звідти. Ця телеверсія – одна з постановок першої української опери, яку створив композитор Семен Гулак-Артемовський. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.